Процвітання рейдерства в Україні сьогодні не дивує вже нікого. Лякають хіба що все більш дивакуваті його види і немислимі масштаби. І незважаючи на те, що на початку 2020 року в Україні вступив у дію оновлений так званий антирейдерський закон, самовільні захвати того ж урожаю на полі не припиняються. Більше того, їх число навіть не зменшилось. Одним із таких агрорейдерств зацікавилася команда журналістів-розслідувачів проєкту «Остання крапля». Мова йтиме про компанію «Регул Агро». Вона має земельні ділянки, однак засіювати їх нічим, а соціальну відповідальність перед пайовиками та державою нести треба. Щоб вийти із кризи, раніше вони уклали договір із компанією «Оптимакол». ТОВ «Оптимакол» надає посівний матеріал, добрива, пестициди та гербіциди й оплачує посівні роботи. На це вони витрачають 6,5 мільйонів гривень. За офіційним договором з ТОВ «Регул Агро» врожай належить компанії «Оптимакол», яка повинна його зібрати та заплатити «Регул Агро» за оренду землі й аграрні послуги близько 5,5 мільйонів гривень. Цих грошей повинно вистачити, щоб розрахуватись з пайовиками, сплатити податки та отримати прибуток. У липні цього року в єдиному реєстрі юридичних та фізичних осіб у компанії «Регул Агро» змінюють реального директора Анастасію Федорову на Сергія Зайцева, який надає для реєстрації протокол загальних зборів засновників компанії. Протокол номер 09/0919. Запрошена особа – Зайцев Сергій Юрійович, особа, яка призначається на посаду директора. Порядок денний – про припинення повноважень директора ТОВ «Регул Агро» Федорової Анастасії. Господарський суд визнає цей протокол підробленим, а на Зайцева відкривають кримінальне провадження. Господарський суд Дніпропетровської області. Визнати недійсним рішення загальних зборів учасників товариства з обмеженою відповідальністю «Регул Агро», оформлене протоколом номер 09/0919 від 9 вересня 2019 року. Набрало законної сили 7 липня 2020 року. Зайцев Сергій Юрійович з ним ознайомлен. Є розписка про те, що він ознайомлювався в матеріалах судебного діла. Апеляційного обжалування не відбувалося. Тобто, дане рішення вступило в законну силу і воно неоспоримо. Та, видно, чхати хотіли вони на судову владу в Україні. Адже, незважаючи на заборони Феміди вносити зміни у державний реєстр компанії «Регул Агро», у Павлоградській районній державній адміністрації свої закони, і Вікторія Рижкова реєструє Сергія Зайцева як директора. А вже 15 жовтня Зайцев у супроводі 40 озброєних чоловіків почав збирання 144 гектарів соняшника. Поліцейські, що прибули на місце події, вивчили документи обох компаній і зупинили комбайни. Минут через 30 полицейским, которые присутствовали на месте, поступил звонок от руководителя следственного отдела Криворожского районного управления полиции Кутни Людмилы Викторовны. Я слышал, что она сказала: приказ генерала, «Регул Агро» должен возобновить уборку. Не препятствуйте хозяйственной деятельности, чтобы нам завтра не возбуждали уголовное дело. Генералом, який наказав не заважати Зайцеву збирати урожай, виявився керівник Національного управління поліції у Дніпропетровській області Анатолій Щадило. За кілька годин Сергій Зайцев збирає 51 тонну насіння соняшника. Врожай описує поліція і передає на зберігання до обраного Зайцевим елеватора, навіть не наклавши арешт. Этих событий 15 числа мне позвонил генерал Щадило лично на мой мобильный телефон и пригласил встретиться с ним. После нашей встречи мне стало известно от сотрудников полиции о том, что Щадило Анатолий Антонович провел оперативное совещание и поставил перед оперативным блоком ГУНП Днепропетровской области всячески найти основания для моей дискредитации, вплоть до того, чтобы проводить провокационные действия в отношении меня.
Довго чекати провокації не довелося. Незабаром директора «Оптимакол» викликають на допит до слідчого управління Нацполіції у Дніпропетровській області разом з оригіналами договорів із компанією «Регул Агро». На допит «Тітоу» з'явився з адвокатом Віталієм Андрухом. З моменту передачі вказаних документів директором ТОВ «Оптимакол», керівником, мені, як керуючому адвокатського бюро, вони набули статусу адвокатської таємниці. Відповідно до закону про адвокатуру та адвокатську таємницю, вказані документи фактично не могли бути мною будь-кому передані, просто на власний розсуд, не могли бути вилучені. За словами адвоката Віталія Андруха, слідча, отримавши документи, написала комусь приватне повідомлення. А вже за мить до кабінету увійшли прокурор зі слідчим і вилучили документи, щоб ніби скласти протокол. Проте закон забороняє вилучення прокурором документів у адвоката, які містять адвокатську таємницю. Він цинічно вихватив, коли надав для ознайомлення Тітову протокол, і навіть не надав можливості керівнику ТОВ «Оптимакол» Тітову Віталію Олексійовичу і мені як учаснику дії, а в мене, я нагадую, вилучалися ці документи, підписати вказаний протокол, і просто-напросто зник в невідомому напрямку. З отриманих документів на директора «Оптимакол» Віталія Тітова склали підозру. Про вказану підозру ми дізналися на полі від пана Зайцева, потім уже від правоохоронців. Вказану підозру Тітову в спосіб, в межах, визначених чинним кримінальним процесуальним законодавством, не вручили. Тому у нас є достатні підстави для її скасування. 16 листопада слідчий суддя індустріального суду Олег Мачуський за клопотанням обласної прокуратури накладає арешт на 242 земельні ділянки. Увесь зібраний урожай визнається речовим доказом. Прибирання соняшника та кукурудзи на заарештованих ділянках покладається на компанію «Регул Агро». Та при детальному вивченні кадастрових номерів арештованих участків адвокати знайшли невідповідності. Що суддя зробив, помимо того, що нарушив імущественні права «Оптимакол»? Він також нарушив імущественні права тех владельцев порядка 130 земельных участков, которые на сегодняшний день незаконно арестованы данным определением на арест. Они не могут пользоваться этими земельными участками, передать их в аренду, продать, поставить в заставу или как-либо ими воспользоваться как своим имуществом. Ухвала іменем України. Забезпечення виконання ухвали про арешт майна покласти на Головне управління Національної поліції в Дніпропетровській області та Дніпропетровську обласну прокуратуру. Це означає, що збирання врожаю має контролюватися представниками обласної поліції та прокуратури. Вони повинні провести облік речових доказів та помістити їх до одного елеватору. Тож, йдемо перевіряти, як наші правоохоронці виконують ухвалу. Першого, кого помічаємо, чоловіка у масці. Мабуть, поліція, правильно? Ні, громадянин України. Громадянин України, а що ви тут робите? Гуляю. А чому ви тут гуляєте? А що мені заборонено гуляти по території України? Дійсно, чому б не прогулятися цими місцинами? Це ж типове місце для прогулянок. Шкода, що ні співробітників поліції, ні прокуратури області дана природа не привабила. Навіть попри обов'язки, їх тут немає. Але присутній Сергій Зайцев. Є у вас якісь документи про те, що ви маєте право на збір цього всього? Так, звісно, звичайно. А можете показати на камеру? Ну, дивіться, зараз... Ніч. Ніч, да. Так. Це по-перше. По-друге, поліція приїхала, перевірила всі документи. Вони щодня перевіряють документи, що відповідності до яких, до якої постанови, як ви кажете, до яких, значить, до якого законодавчих там моментів проводиться збір врожаю. Тому і всі питання. І куди зараз поїде цей врожай? Лошкарівка. Почули, що сказав Зайцев? Лошкарівка. Запам'ятайте цю назву села, пізніше розкажемо чому. Так от, за версією Зайцева, поліція та прокуратура за речовими доказами стежити не повинна. Втім, самозареєстрований директор «Регул Агро» вже точно знає, як розпоряджатиметься прибутком. У нас є обов'язки перед пайщиками, людьми, по-перше.
розрахування за орендну плату. Надалі у нас є кредиторська заборгованість, яку треба теж погашати підприємству. Далі є заборгованість до місцевих бюджетів, яку треба теж погашати. Тобто ці всі кошти будуть направлені на ці цілі. Про господарські відносини із компанією «Оптимакол» розмовляти не хоче. На питання, чому комбайни працюють ночами, відповідають зухвало. Справа в тому, дивіться, що сідає вранці туман сильний. Ага. Сильний туман, і тому можливість збирати врожай нельзя. А поки ми слухали казки про нічне збирання врожаю, на місце прибули правоохоронці. Та не для того, аби описати зібраний врожай. Хотіла у вас запитати, ви, власне, спостерігаєте за тим, як збирається врожай? Ми не спостерігаємо. Не спостерігаєте? Ні. Чому? А що ви тоді тут робите? Охороняємо громадський порядок. Правоохоронці прибули за викликом 102 і не мають жодного уявлення про ухвалу суду, адже обов'язки покладені на обласне управління поліції. А на місці працюють співробітники з районного відділу. Думаю, що це безконтрольно відбувається. Вот, или это кражей можно назвать спокойно, если не знаю, тут хищением арестованного имущества. Вот поэтому я уже два раза мы сюда не приезжали, как бы там обращались на линию 102. В этот раз я приехал убедиться лично. Полиции действительно не было, поэтому я вынужден был набрать 102. Наступного ранку Сергій Зайцев прибирає вже інше поле соняхів. Виявляється, і в день можна працювати. Оце так дивина. Виїжджаємо на місце разом із агрономом, який ці плантації засіяв. Он дивіться, скільки лежить сояшник. Он дивіться, скільки ось шляпки, цілі шляпки. Вони його не вбирають, вони його ламають і все. Вони звалюють, вони, тому що літають і все. За словами агронома компанії «Регул-Агро», комбайни у таких погодних умовах повинні працювати повільніше. 5-6 кілометрів в час. Тим більше вона сировата трохи сімочка. Їй треба помалу йти, щоб воно нормально вимолачувалося і скашувалося. Вони ж не косять, вони його виривають і все. Роблять, тому що це не їхній врожай. Їм наплівати на цей врожай, їм бігом якби скосить та гроші фатить і все, більш нічого. Кожен такий капелюшок соняху – це 50 грамів олії. І зараз вони просто лежать на землі. Є люди, як механізатори, які сіяли його. Є люди, працівники, які це все бачили. Все село все знає. Але Сергій Юрійович, не вложивши ні копійки, претендує на цей врожай, вважаючи його своїм. І розпоряджається тим, що він тут накосив, він на свій розсуд, що є, в принципі, порушенням тої же ухвали та й всіх норм чинного законодавства. Ми стоїмо на полі, врожай якого заарештовано. Тобто, по факту, саме поліція або представники прокуратури повинні перевіряти, як іде збір цього врожаю. А потім цей врожай повинні перевезти до спеціального елеватора. Але зараз на цьому полі працює техніка, працювала вона і вчора вночі, але жодного представника поліції тут немає. Тому, можливо, ми їм зараз зателефонуємо і запитаємо, де ж вони все-таки поділися. Нема ні міліції, нікого. Комбайн во главі з Зайцевим косе подсолнух. 102, Олексій Іванович, 102. Ми вже набрали 102, я доповідаю вам, що Висилаю туди опігруху, що це висилаю. Минає година, але поліція на арештоване поле так і не приїхала. Ви хочете поскаржити, що поліція не прибула? Так, точно. Хочу поскаржити, що працівники поліції проігнорували виклик. А коли викликали, давно? Приблизно годину тому, може трошки більше. Реальний директор компанії «Регул-Агро» Анастасія Федорова бореться із Сергієм Зайцевим вже не перший рік. Як тільки нам потрібно збирати наш урожай, з'являється Зайцев, привозить свої комбайни, намагається щось скосити, при тому при всьому, що взагалі во время всього процесу до уборки урожаю його нету. Як директора поддільного, як лічності, його не існує. Вилучені у директора «Оптимакол» документи стали основою для підозри Анастасії Федоровій, яку жодного разу не викликали давати свідчення та не провели експертизу почерку. Цікаво, що навіть процедуру вручення підозри правоохоронці порушили. Адже віддали документ матері Анастасії, з якою вона навіть не проживає.
та справжній директор стурбована зовсім іншим. Да, безумними фінансовими потерями. Вложено велике кількість сил, средств, і ми несемо відповідальність за те, що ми не передали, собственно, сам урожай «Оптимакол». Тобто я лично несу фінансову відповідальність за це. За словами Віталія Тітова, після отримання виписки з Держреєстру юридичних осіб Сергій Зайцев насамперед почав відчужувати земельний фонд «Регул-Агро» на користь компанії «Стронг Інвест», засновником та бенефіціаром якої є Сергій Касьянов. А ідея рейдерського захоплення, за словами Тітова, належить голові Дніпропетровської обласної ради Миколі Лукашуку. Лукашук Николай, по нашій інформації, він звернувся до Зайцеву і пропонував йому розвиття сценарію. Він пропонував свою юридичну підтримку, Касьянов її оплачує. Тобто у них вийшов такий бізнес-проєкт спочатку на троїх – Зайцев, Касьянов і Лукашу. І знову ніч, і знову збір урожаю. Тепер вже на іншій ділянці. А замість Зайцева курує процесом Едуард Гірчук, який раніше працював із Сергієм Касьяновим. Щоправда, на камеру чоловік чомусь не представляється. Ну, я представитель как бы, компанії, поэтому ну, смысл одно и то же повторять, как бы, Регул-Агро. Ви представитель компанії Регул-Агро. Да. А можете представитися? Яка різниця? Чому поліція повинна спостерігати за збором врожаю, в Едуарда Гірчука своє бачення? Ви можете гасити, але за цим повинна наблюдати поліція. Правильно? Да. Не за этим, а за порядком. За порядком? За порядком, конечно. Если будет, допустим, какие-то стычки, там вот они такое, да. Ага, а прокуратура зачем тогда должна? Она... За порядком? Нет, ну я так понял, что она наблюдает за полицией, чтобы не было никаких правонарушений. Полиции правонарушений? Ну, конечно. За кілька хвилин на поле таки прибуває поліція та представники районного слідчого управління, щоб зафіксувати порушення судової ухвали, а саме відсутність на місці збору речових доказів представників обласної поліції та прокуратури. Ми зараз просто приїхали на визов, треба розібратися в ситуації. Так, ми працівники Апостолівського ВП. В складі слідчої оперативної групи приїхали за викликом 102. За словами Едуарда Гірчука, вантажівка з насінням соняшнику повезе його до елеватору у селі Лошкарівка. Ми вже чули назву цього населеного пункту. Але оскільки прокуратура не перевіряє, куди відвозять врожай, ми вирішили це зробити самотужки. Так от, увесь вантаж ні в яку Лошкарівку не поїхав. Більше того, дорогою вантажівка з речовими доказами заїжджає у невідоме місце за 80 кілометрів до пункту призначення. Що це таке? Що це за місце? Гараж. Село Володимирівка. Да, гараж. Гараж, село Володимирівка. Да. А тут елеватор? Чого сюди привезли? Тут що? Стоянка. Бачите? Ага. Все. Відкривай ворота, я буду КамАЗом виїжджати. Кіна не буде. Давайте. І це тільки одна машина, за якою ми прослідкували. А скільки урожаю поїхало у невідомому напрямку. От тепер і шукай голку в копиці сіна. Та попри крадіжки і численні збитки, для обох компаній від агрорейдерства страждають пайовики. Люди зізнаються, опиратися Зайцеву і його охороні у селі бояться. Тому, коли косять їхні паї, вони ховаються по хатах. Наша викосила, да. Це наші паї. Ось, наприклад, наших 50 гектарів паїв. 50 гектарів землі нашої. Да. Він заїхав і взяв. Коли сіяв, це Олексій Іванович. Він серед ночі заїжджає, він не косе, ви розумієте? Він унічтожає. Він просто унічтожає все. Там скільки зерна лежить, що це больно дивиться. Надія Боєшко каже, що Зайцев пропонував людям гроші, аби вони розірвали договори із Регул-Агро. І ніхто до нього не хоче. Він зараз їздить людям і по 5 000 дає, і все, тільки йдіть до мене. Та до задниці мені його 5 000, що він мені дає. Я, в мене пенсії, 2 з мене хватить. За схожою схемою на Дніпропетровщині провели рейдерське захоплення посівів соняху і компанії «Скорпіо Агро». Також по подільним документам був змінен директор. Прийшов новий директор, все скосив, забрав, поліція бездействує, урожай увозять треті лица, не собственник, а тот, хто сіяв. Тобто ми бачимо аналогічний сценарій.
Ухвалу індустріального суду про арешт врожаю «Оптимакол» подали до апеляційного суду Дніпропетровської області. Але розгляд справи постійно переносили. Тим часом Сергій Зайцев збирав врожай на заарештованих і незаарештованих ділянках. Зрештою, 2 грудня 2021 року апеляційний суд Дніпропетровської області скасував арешт і дійшов висновку про безпідставне застосування арешту майна ТОВ «Оптимакол». Адже попередня ухвала індустріального суду була невмотивованою і базувалася на даних необ'єктивного та неповного розслідування. Дніпровський апеляційний суд. Ухвала іменем України. Ухвалу слідчого судді Індустріального районного суду міста Дніпропетровська від 16 листопада 2021 року про задоволення клопотання прокурора Мачушака О.В. про арешт майна у кримінальному провадженні за ознаками кримінальних правопорушень скасувати. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення та касаційному оскарженню не підлягає. Загалом же фахівцями було проаналізовано проблематику аграрного рейдерства в Україні та умовно виділено 3 класичні схеми атаки. Про це повідомив керівник Офісу протидії рейдерству Міністерства юстиції України Віктор Дубовик. Зокрема, він назвав наступні схеми рейдерства. Зміна власника земельних ділянок шляхом внесення змін до реєстру. Рейдерське захоплення врожаю. Незаконне припинення договорів оренди, емфітевзису і суперфіцію та реєстрація іншого речового права за третьою особою. Крім того, за словами Дубовика, якщо одна із цих схем спрацювала і аграрний бізнес потрапив у поле зору рейдерів, надзвичайно важливо обрати правильний спосіб захисту своїх прав. Без волікань звернутися зі скаргою до Офісу протидії рейдерству Мін'юсту або того ж суду. Однак, як показує практика, поки ви будете тонути у бюрократичних тяганинах, ваш урожай потихеньку і цілком спокійно поїде у псевдо-лошкарівку. Шукатимете довго. Анна Мельниченко, Сергій Краснощок, проєкт журналістських розслідувань «Остання крапля».